В СМТ Ясіня Рахівського району справжнє свято. Діти зустрілися із Іваном Ковбаснюком, гірськолижником, який представлятиме Україну на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Привітали його в найкращих традиціях Гуцульщини. Побажати успіху прийшли селищний голова, перші шкільні вчителі, односельчани, які подарували учаснику Олімпійських ігор гуцульські атрибути. Також вітання на свою адресу Іван Ковбаснюк отримав і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Україна і особливо Рахівщина багато талантами. Приємно, що один із талантів – це є ваш земляк, іменно гірськолижний. Ще раз вітаю, здоров'я, щастя, успіхів. Сам спортсмен таким прийомом приємно вражений. Щодо початку спортивної кар'єри, то каже, на лижі став ще раніше, ніж почав говорити. Сталося це за ініціативи матері. У мене навіть вибору не було, чи займав би я чи ні. Тому що в мене мама тренер, і вона тут от церква. І я від церкви в 3 роки вже самостійно катався на лижах. Ну, мама все життя, своє здоров'я, все, фінанси, які були, всі, ну, все віддавала на нашу спільну ціль. І дякую їй за це, тому що. Іван додає, перемога в Олімпійських іграх не головне. Участь в них вже є здобутком для нього, адже звання олімпієць залишається на все життя. Ні відпочинку, нічого, але ну, складно, звісно, але воно, якщо дуже багато працюєш і наполегливо, то здобуваєш своє. У селищі кажуть, пишаються, що їхні спортсмени досягли такого рівня. Ковбаснюк Іван є гордістю нашого селища і Закарпаття, і держави в цілому. Він є вихованець дитячо-юнацько-спортивної школи Олімпійського резерву, котра знаходиться у нас у селищі. І ми маємо вперше такі здобутки, що людина їде на Олімпіаду. У нього були іноді таке небажання, я бачила, але очевидно, ця наполегливість, ця завзятість, яку мама йому привела з дитинства, тому що там і вивих, і переломи були, в нього всяке було, як у спортсмена, у кожного спортсмена. Але незалежно від чого він йшов до своєї мети. Побажати гідно представити Україну зібралися і в селищній раді знайомі Івана. Всі охоче цікавилися секретами успіху лижника та розглядали маленьку частину нагород, яку він продемонстрував зі своєї великої колекції. Більше про життя та здобутки спортсмена ми розкажемо вже завтра, 28 січня о 20:20, у підсумковій програмі «7 днів».